Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Західного озброєння, таких ракет, як «Атакамс» та інших, в Україні стане більше, а ще найближчим часом Україна отримає систему «Петріот» додаткову від Сполучених Штатів. Про все це говорили, зокрема, на зустрічах на високому рівні. Вчора українська та американська делегації в Києві. Столицю України, як ми знаємо, відвідав державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І він наголосив, що найближчим часом Україна отримає більше зброї і закликав нашу країну боротися. І далі говорив Блінкен на численних зустрічах, своїх виступах і промовах вчора і про внутрішні питання України, як то боротьбу з корупцією, але, звичайно, найбільше йшлося про те, як зміцнити українську обороноздатність, армію, військо і надати Україні якнайшвидші терміни щонайбільше необхідної зброї. А це боєприпаси до артилерії, це бронетехніка, це системи ППО і боєприпаси до них, а також далекобійне високоточне озброєння. Отже, можемо послухати фрагмент виступу Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів Америки у Київському політехнічному інституті імені Сікорського. Там якраз Блінкен говорив про багато різних ключових питань для України, але ми послухаємо той фрагмент, де йдеться про озброєння і підтримку Сполучених Штатів. Наше завдання – забезпечити стійку і стратегічну перевагу, щоб Україна не лише сьогодні могла боротися на полі бою, але й давати відсіч майбутнім атакам. Як сказав президент Байден, ми прагнемо перемоги України і ми зобов'язуємося допомогти, щоб це відбулося. У найкоротші терміни Сполучені Штати Америки та десятки інших країн передадуть вам необхідну допомогу. Ми зробимо це швидко. Ми допоможемо протистояти російським атакам і зробимо все, щоб їм було важче бити по Україні. А ще ми збережемо відкритість Чорного моря, тож ваша економіка працюватиме, а Україна й далі годуватиме світ. Ми знаємо, що час дуже важливий, саме тому вже за хвилину після голосування Конгресу президент Байден відправив озброєння, бронетехніку і ракети ППО для України. І набагато більше надійде на поле бою в найближчі дні. Отже, такий от фрагмент із виступу Ентоні Блінкена. Ми знаємо, що час дуже важливий і набагато більше зброї надійде Україні в найближчі дні, стверджує державний секретар Сполучених Штатів Америки. У Пентагоні підтверджують його слова. Там генерал Пет Райдер вчора виступав так само на брифінгу і говорив про важливість зараз дуже швидко того моменту часового, так дуже швидко підтримати потрібно зараз Україну, оскільки ворог тисне на фронті. І це розуміння у наших американських партнерів, бачимо, є. Крім того, Ентоні Блінкен говорив і про безпекову угоду між Сполученими Штатами та Україною, про деталі цієї угоди. Якраз про підсумки цього візиту державного секретаря США до Києва. Далі ми у деталях поспілкуємося із нашим гостем. Валерій Клочок з нами на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Дякую, що приєдналися до нас. Отже, якщо підсумовувати і ділитися враженнями за підсумками от вчорашнього візиту Ентоні Блінкена, дуже насиченого, навіть на гітарі встиг пограти Ентоні Блінкен у одному з пабів Києва, поспівати пісень про важливість свободи для нашої країни і всього світу. Попри ці, скажімо так, демонстративні якісь такі жести і епізоди його візиту, що найважливішого ми почули, усвідомили, сприйняли із виступів і, власне кажучи, кроків, на які американські наші партнери зараз здатні і готуються до них? Ну, кожен своє почув, звісно. Ми тут хотіли почути, коли буде допомога, яка вона буде, але, ви знаєте, візит Блінкена вчора завершився, точніше, перший день його, бо він, виявляється, 2 дні тут буде. Ще сьогодні, мабуть, працюватиме. Подивимося, який там буде його подальший план роботи. Для мене особисто буде дуже знаковим був його виступ по політиці. В вищому навчальному закладі, де він говорив, власне, про різні питання, в тому числі про мобілізацію, про корупцію в Україні він говорив, і про підтримку України, і про те, що навіть Україна може розглядати питання виборів, це її власна справа. Тобто тут Блінкен підняв дуже серйозно внутрішньополітичний в Україні акцент. Ну і сам його візит, як на мене, це така, знаєте, демонстрація того, що Сполучені Штати Америки, поки Джозеф Байден перебуває при владі,
буде і надалі надавати Україні максимальну підтримку. Мені, звісно, дуже хотілося б, аби вони підготували черговий пакет допомоги ще до 1 жовтня і проголосували його. Хоча це мало реальний сценарій. Але сам візит, він, як на мене, мав більше символізму, точніше багато символізму мав, скажу так. І навіть в Сполучених Штатах Америки доволі неоднозначно відреагували на його візит. І те, що він відвідував піцерію, грав Bluetooth на гітарі, то багато хто в США розцінили як марнотратство, тобто гроші платників податків, мовляв, витрачаються не туди. І дійсно цей візит також ляже в канву і майбутніх виборів США. Але, як на мене особисто, то візит доволі цікавий в плані того, що він, звісно, не анонсувався, він не міг анонсуватися, в плані того, що сьогодні на тлі загострення на фронті, Блінкен сказав дуже ключову фразу про те, що для України зараз критичний момент у війні проти російського агресора. Тим паче за місяць ми маємо вже анонсовану роботу глобального саміту. Тому всі ці питання обертаються сьогодні довкола України, і це дуже добре, власне, що Блінкен був тут. Якщо так говорити в сухому залишку.